Друзі, привіт! Я Віталік Шабунин з СПК. Це старійшина Юрій Ікал з наших грошей. В нас сьогодні шила не мила і фортифікація мобілізація. Так. Да. Якщо коротко. Да. Ще СБУ. Так, да, коротше, воєнна корупція, повний зрост і Погнали. Під час війни. Да. Погнали! Весь з неприємного. Приємного шила не мила. Да. Давай, що ти називаєш неприємним в цій історії? Ні, тут якраз. Типу, ти вважаєш, що зміна не відбулася. Я вважаю, що зміна не відбулася. Угу. Значить, дивіться, друзі, що у нас відбувалося останніми місяцями? Бізнес щимили, ну от правоохоронці от, во всі менше шоки, матюків. Там, до речі, жодного матюка. А це тільки що, а візуалізація чого була тако що? Процесу. Балерін? Поступательно-зворотнього процесу, який силовики провадили з українським діючим бізнесом, тобто тим, який щось справді робить. Угу. От виготовляє, там точить, щось паяють, там вермішель готують, яку там їсти. Угу. В усіх випадках відбувались дуже подібні історії. СБУ відкриває якісь справи, пов'язані з державною зрадою, бо вважається щось, що ці компанії роблять, що воно чи потрапляло якось до Росії, угу. чи хтось десь якісь податки контрагент п'ятий. Угу. Або ж бебівці щось знаходили дуже інтересне взагалі в діях угу. підприємства. Або ДБР щось там відкривало. Тобто татарівські правоохоронні органи постійно щось знаходили в роботі, ще раз, діючих українських підприємств, де наші люди ходять, щось роблять, пиляють лобзиком і отримують зарплату. Давай уточню, щось знаходили, це ж не означає, що щось реальне знаходили. Безумовно. Бо відкрить провадження і ще ми для цього не треба реального складу злочину. Давай безумовно. Тут відверто скажемо. І от такий самий кейс, от, це от свіжак от, в наших грошах вийшов буквально цими днями, про фабрику вермішелі Ролта. Ну, всі, мабуть, да? От їли мівіни, ролтани, ну, понятно. Значить, оцю вермішель Ролтон робив завод на Харківщині, і от, значить, СБУ впаяло їм державну зраду взагалі без жодних пояснень. От просто, от, типу, прокурор вийшов там, ну, от, угу. щоб в суді обґрунтувати підозри, якісь, каже, вони просто працюють так, що ворог з цього має якийсь зиск, і, бо у них колись, минуточку, угу. дуже важно, бо була, от, знаєш, українське підприємство є дочкою материнки іноземної. Угу. І от цієї материнки ще й в Росії колись було дочка. Підприємство. Колись. Ну так. І от оце зв'язок колись, та, пришили нашим тут, і завод взяли, херак закрили. Арештували рахунки, робітників на вулицю, пішли нахер, ну, от, не мішайте. Півроку продовжилася ця їбала. От просто адвокати потерпілих ходили до суду, типу, да що ж таке, ну ви взагалі, ну хоч обґрунтуйте, ну в тюрму тоді вже нас посадіть, mm-hmm. якщо це так. Типу. Потім якась пауза, тиша. Зустрічі бізнесу з інвестнянями от, в офісі президента і так далі. Типу, підприємці, власники цього заводу, якось так замовкають, стають дуже тихими, змінюють назву підприємства свого. Ну там воно називалося там Тубпласт, щось на Євротубпласт щось змінюють. Їм тихо, мовчки закривають справу і дозволяють працювати знову. І, значить, на виході з цієї каси почали трапляти вже стільки ексцесів, угу. що вже всі посольства на пам'ять запам'ятали отаку ієрархію. Єрмак, Татаров, Шило. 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 От Шило в одному місці СБУ. Це от такий, він не публічний воїн СБУ, угу. а не публічний. Так. Шило в СБУ – це Шило в одному місці всій країні. Це да, і це просто катастрофа. От прям uh-huh. На фоні зниження корупції по багатьом напрямкам uh-huh. почала дуже випирати оця гіперактивна діяльність людей Татарова Шила в СБУ, ну і в інших правоохоронних органах. Бандитізм чистий, да. як немає. Це ж рекет, натуральний рекет. Відкритись, щоб закритись, да? uh-huh. За оце от трошечки таке от, типу. Це почали бачити тупо всі. Ну, оце просто випирало вже так. Uh-huh. Тобто, хто такий Артем uh-huh. Шило? Це от. От пам'ятаєте, за часів Порошенка в СБУ був Сімочка, от такий. Що для нього хабарі бігали, збирали там. Класна драка була, не пам'ятаєш? Паспорт ото росіянський, Крим ото, нерухомість, недвіга. Журналісти програми «Наші гроші» стверджують, що Сімочко незаконно нажив великі статки та живе у елітній нерухомості, записаній на його дружину. А також кажуть про те, що у дружини розвідника та її близьких родичів є російські паспорти. Я не побачив жодного підтвердження. Та жодного доказу. Всі мої статки
а також статки осіб, що пов'язані зі мною спільним побутом. Копійка до копійки, внесені у декларації. Тобто дізналися нічого, бо його декларації засекречені. Тобто він очолював так звану економічну контррозвідку. Угу. Так от, Артем Шило – це такий самий Сімочка зараз. Він очолює аналогічний підрозділ в СБУ. Нагліше. Олегом Татаровим, ви знайомі? Так, бачилися? Знайомий. Щось обговорювали? Так, щось обговорював. Хто? Громадянин України. Мабуть, ваш кум. Ну, я ж не білий, пушистий. А поподробні? Ну, ви камеру виключите. Саме головне, от дивіться, в СБУ Малюка є два СБУ, от насправді. Одне воює, вороги, злодії, ну, от там, от реально, от черті, яких рашисти треба мочити. І внутрішня оця от частина СБУшників, які по обілечуванню бізнесу. Ну, або по розкулачуванню когось, хто їм не подобається. Наприклад, медіа, наприклад, журналісти, да? От, типу, наприклад, активісти. Так от, головний у цьому внутрішньому порядку денному СБУ, це і був якраз Артем Шило. Він не дуже популярний, але торік, чи за час вторгнення, він дуже, так знаєте, став популярним. Бігус.інфо його свого часу описала його життєдіяльність прекрасно. Ну, от, наприклад, такий момент, дружина Артема Шила прямо під час вторгнення добудувала у Києві триповерховий б'юті-салон краси. Грандіозне, довжиною в рік будівництво чергового салону, головного, двоповерхового, в центрі Києва. Індивідуальний проєкт від крутого дизайнерського бюро. Все дорого, багато і суперекологічно. Аж до дивану, який приперли з Балі. Ну і, звісно ж, ніщо не зупинить новий салон, час якого настав. Цього року Ірина затіває чергове будівництво найбільшого свого салону. Цього разу триповерхового. У понтовому ЖК на Оболоні – Оболоні Резіденс. Будівництво, яке не зупинить навіть війна. Після початку повномасштабного вторгнення Ірина проводить час у Португалії та Франції. У Парижі, звісно ж, вибір падає на п'ятизірковий готель за рогом від Лувру. І взагалі шукає, куди б то переїхати з родиною, поки в Києві не закінчиться вой сірен. Але продовжує будувати новий мега-салон у Києві. 365 називається. Прямо під час... От 22-й рік. 22-й рік. Да, от тільки рашистів відперли від Києва, от типу, знову там закрутились оці будівельники на території. Клас, слухай. Тобто... Триповерховий б'юті-салон в Києві в 22-му да. році. Так, да, це було охрініть. Просто... А ще також Артем Шило це ж завідує оцією ігоркою, угу. оцим постійним. Ну, це, до речі, знову стало чорною прірвою в Україні. Угу. Тобто через ігорку реально прокручується сумасшедший обнал грошей. Ну, типу, там, оскільки ще, на жаль, і справді солдати грають, угу. ну, які отримують зарплати, це теж проблема. Вони грають через оці чорні дірки в смартфон, угу. які ніким фактично не контролюються. Ну, типу, але мали би, і це безпосередньо віддані, знову ж таки, Артема Шило. Так от, після всіх оцих скандалів, в тому числі угу. з Ролтоном, от стає відомо, що Артема Шило відсторонили від його посади. Угу. Ну, здавалось би... Перемога? Добро перемогло бобро, да? Типу... Я не вірю. В цій внутрішній компашці СБУшної ненормальній, яка воює, в цій внутрішній, щоб добро перемогло бобро, Юрочка. Тоді ми з тобою будемо там три дні святкувати. Та я дольше, навіть може, ще починки трохи лишилось. То, я поцікавився просто, а хто ж замість нього і куди, власне, Артем? Виявилось, це просто переміщення, там, знаєте, трохи горизонтальні соціальні ліфти, просто трохи вбок, туди де темніше. Якщо дуже так красиво візуалізувати, що відбулось насправді, Артем Шило, який є правою рукою Олега Татарова, так, знаєш, переїхав трохи за кулісу, але залишив свій палець. На кнопці, от на підпису у цьому управлінні. Тому фактично змінилось тільки одне. Основний гравець відійшов в тінь. Все. Основний гравець лишився Олег Татаров не в тіні. Безумовно, так. Да. А це й взагалі. Треба зрозуміти. Да.
Це взагалі лишається, оскільки, ну, я так розумію, Володимир Зеленський... Незамінний менеджер. Да, от Володимир Зеленський просто не бачить, а хто, крім нього, може працювати з правоохоронними органами. Нагинати правоохоронними органами, маєш на увазі бізнес, наприклад, і політичних опонентів. Так, да. А що ще вони у нас роблять? Окей, диви, яке моє припущення. Тобто, я розумію історію неформальних впливів, і вони в Україні завжди працювали. Проте все одно важко так, давати незаконні вказівки не своїм підлеглим, або коли ти формально не є керівником, або формально, займаєш формальну посаду, ну, нормально складніше, ніж ти формальну посаду займаєш. Ну, грубо кажучи, викинь Татарова зараз з ОП, він матиме вплив. Ну, бо його люди оставили. Да, але ж все одно це вже буде зовсім інший вплив. Кожен вже буде думати 100 разів, а воно монітра. Так от, моє припущення, що з історії з Шилом, його сховали, але все одно вже не він займає формальну посаду. Да, його людина. Ну, тепер людина буде думати. Ну, там Татара вже ж, всі вони кінечні, всі політичні, ти змінюються. Вони всі вірять, що не змінюються. І Порошенко думав, що не вічно, і всі інші думали, що не вічно. І Янукович був переконаний, що він вже точно не вічно. Ну, то Янукович, вбивства силовиками майданівців, якого виправдовував Татаров. Я про те, що вже навіть оцей палець Шила, який став на його посаду, він все одно розуміє, що Шило-то потім може спилятися, як і Татаров. Ну так, да, зрештою, цей же тепер підписи ставить. А він буде підпиздець відповідати. Тому моє припущення полягає, що якщо цей палець не повний ідіот, то все одно вплив Шила зменшиться. Можливо. Татарова не факт. Бо йому що, Шило давати вказівки, що його пальцю все одно. А от конкретно вплив Артема Шили зменшиться. Ну, дивись, це припущення. З точки зору взагалі існування України як держави, да, і як країни, доля Шила мене цікавить найменшому ступені, оскільки я розумію, що визначаюся Татаром. І тому там Шила, не Шила, той вплив. Татаром Єрмак, давай так, щоб ми вже не забували. Абсолютно справедливо. Тобто для мене головне буде, що ці взагалі чи черті в СБУ будуть робити далі. Як, і це буде дуже добре видно. Черті внутрішні. Внутрішні. Я маю називати оце крило в СБУ, яке сидить, займається кошмарингом українців і бізнесу. От, якщо ці історії продовжуватимуться, це продовжить руйнувати нас. Якщо це зупиниться будь-яким чином, да, навіть хоча б з тої точки зору, що ой, зараз іноземці це на нас дивляться, ну от, типу, дуже стрьомно, давайте приостановимося. Да? Давайте хоч не іноземців чимось. Давай, типу, в реальність. Типу, призупинимося, ну вже ж звичка. Вже ж. Та ні, ти знаєш, посольство у нас однаково реально реагують на і те, як українців тут в Україні б'ють, і як іноземців. В принципі, реагують на будь-які антидемократичні речі. Да, але все одно є прямий обов'язок захищати свій бізнес. Ні, безумовно. Ну, дивись, наші зараз уже ж, я так розумію, оці, о, я буду називати отих людей, які в СБУ займаються нехрещовичами, їх буду називати чекісти. Хорошо. Старе слово ЧК, пам'ятаєте? Чрезвичайна комісія, оце Дзержинський. Чрезвичайна комерція. О, чрезвичайна комерція. Тоді з Радянського Союзу їх називали чекісти. Це радянське, путінське слово. От я буду їх називати от чекістами. От, щоб розрізняти з нормальними працівниками СБУ. Безпековики, а є чекісти. Хорошо. Оцих чекістів, якщо у них зникне, умовно кажучи, кормова база якась, у вигляді, хоч спочатку іноземців, потім українців. Якщо з'явиться якась пауза, ну, хронологічно значима, там, півроку, може рік, то може вони за цей рік звикнуть не займатися хуйньою? Ні-ні, Юрочка, ні-ні. Не звикнуть, ні. Так? Дивись, тут є одне рішення, просто ми призупинили його через війну, це реформа СБУ. Ну, і ключова вимога реформи – це лишити спецслужбі тільки її функції. Розслідування кримінальних проваджень не є функцією спецслужби. Не є, в принципі, і не може бути. Ну, тоді, значить, через 15 хвилин після перемоги повернемося до цієї історії з реформами. А чому? Далі. Ні, раніше. Дивись, от давай. Це цікава дискусія. Може, вам буде цікаво. Дивіться. Чому в рамках спецслужби не може бути розслідування кримінальних проваджень? Бо це поєднання двох різних за суттю функцій. Задача правоохоронців
покарати за вчинений злочин, щоб іншим неповадно було. Їхня ключова метрика – покарати за вчинений злочин. Задача спецслужби – не допустити проблеми, не допустити злочину. Інша логіка, інша побудова процесів, інша філософія. Це все дуже інтересно, ні хрена не понятно. Смотри, спецслужба не має розслідувати. Ну, хорошо. Тому, коли зараз СБУ просить більше повноважень, частина їм реально потрібна для контррозвідки. Проблема в тому, що цими повноваженнями для контррозвідки скористається чирічерне кем'єрце. Угу. І тому давати конторі більші повноваження до моменту убирання чекістів стрьомно, Юр. Конечно. А ці повноваження воюючим це точно треба. Знаєш, то обезьяні дати гранату? Чревато боком. Да, тому треба перше брати обезьян і дати повноваження тим, хто реально воюють. Безумно. А це треба зараз робити, не чекаючи перемоги. От, ну, але ж треба тут, щоб у когось кабета, да, от, типу, а у нас виявляється так, що Володимир Олександрович стоїть повністю всіма ногами і руками на експертизі Олега Татарова, у якого нема цієї клепці в голові. От він якраз не про так, це. Так Олег Татаров не генерує розвідданість союзників. Олег Татаров не забезпечує Україну зброєю. І от тому я ж кажу, тут це вже от питання Верховного Головнокомандувача. От як він собі вважає, куди має країна більше що важливіше, розвідданні і зброя чи Татаров? Ну, окей. Так. Давай далі, дай про Галущенка. Да. Це, от, до речі, дуже давно такого не було. Значить, ще до вторгнення, от, коли вже Володимир Зеленський в офісі президента знаходився от, 3 роки його з командою, став зрозумілий його основний принцип управління. Він дозволяє, реально дозволяє багато чого, ну, от, в державному менеджменті, ходити на грані закону, за грань заступати і так далі. Але ні в якому разі ти не маєш цього робити без дозволу. Все, що без дозволу, це партизанщина. Не один міністр злітав саме за партизанщину. Хтось тендерок там промутив якийсь, такий, знаєш, не повідомивши верхню інстанцію. Повідомивши, не відіславши повідомлення. Увідомлення, смс-ка не прийшла про зарахування. І ось якось, ну, знаєш, зрештою, всі урядовці, які лишились, вони стали вже дуже слухняні, і такі випадки партизанщини, ну, навіть на слуховому апараті, фактично зникли. І ось що відбувається у нас от зараз, цієї зими. Щоб ви знали, що відбувається такого і ще крутішого, підписуйтесь на наш канал. Щоразу буде круто. Да. Вибач. Да, ні. Лайк, шер, комент. Це колокольчик. Колокольчик, підпис дес, підписка. Це все правильно, це все треба. Бо зрештою такого вам по марафону точно не розкажуть. Взагалі ніколи. Або такі, знаєте, в лояльних медіях, які так от дуже так державницькі. Да, от. Значить, що відбувалось цієї зими? От у нас міністр Галущенко, міністр енергетики, і з подачі заступника голови офісу Ростислава Шурми ще 2 роки тому придумали таку от історію, що державні обленерго, їх у нас там 6 штук зараз, якщо я не помиляюсь, зібрати їх пакети акцій, ну, в управління одній державній контори. Вона там називається «Українські розподільчі мережі», ну, неважливо. Давайте так називаємо її там «Носій акцій». От він державний повністю. Державний «Носій акцій» зібрав пакети акцій там по 70% в цих обленергах. І почав якби так управляти. В інтересах держави, звісно. Безумовно. Нас з тобою. Да. А тепер? Слідкуйте за руками, от этот фінт такий, знає, голова ще закружиться, от прямо, я коли це вписував це, на цих ланах, у мене все їхало. Дивіться, обленерго – це те, яке доставляє вам світло додому. Це його проводи, от по його проводам електроенергія несеться до вас в квартиру. Ви за це там невеличкий тариф та платите, тобто кожен українець оплачує тариф обленерго. За електроенергію ми платимо одній фірмі, пов'язаній з обленерго, за доставку електроенергії – самому обленерго. Що, як обленерго заробляє бабки? Воно тупо проводить тендери по завищеним цінам, виводить таким чином гроші на свою контору, якусь там пов'язану з менеджерами, ну, з тими, хто реально проводить в обленерго, і отак от заробляє свої мільярди. Ну, от просто. Не заробляє.
Юрій батька війшов. Слово заробляє некоректне, але... Але, знаєш, в умовах нової толерантності до корупції... Це він запікує сам. Наші там гроші. Ну, так, продовжуй. Це, ще раз, це гроші нас, от твої, мої, бо ми всі платимо за електроенергію. Воно їх виводить через ліві тендери, або ж там через схеми там якоїсь фіндопомоги. Головне – випихати бабки з обленерго. Все випихування грошей з обленерго проводиться за дозволом керівника, голови правління, ну, директора, як хочете там називайте. Цього директора, оцього голову управління, призначає наглядова рада кожного обленерго. Корпоративна реформа, йо, да, серйозно все. Значить, наглядова рада складається з 7 людей. Угу. 7 людей туди подаються акціонерами, угу, оцих обленерго. Як думаєш, скільки б людей мало би призначати державне обленерго, державний носій акцій, у якого 70% акцій обленерго? Ну, як мінімум, половина плюс один. Ну, щось таке, так? Да? А тепер що відбувається насправді? Я вже відчуваюся. Давай. Беремо, наприклад, ну, Тернопіль обленерго. Там держава призначає своїх 2. От не знайшло воно спроможності призначити. А що такое? Більше, да? А потім ушов? Клерк обленерго, носій там 30 акцій. Ну, ваучерна приватизація, пам'ятаєте? Uh-huh. Я в калькуляторі навіть спробував частку його акцій вирахувати. Так мені калькулятор навіть кількість нулів не показав після коми, скільки там одна там мільйонна якась, там мінус 9 степені. Оця людина подає свою пропозицію, що а давайте призначимо наглядову раду от 3 таких прекрасних людей. От якихось там 3 моїх. Ну, 0,1. Типа, а державний носій акції каже: а хорошо, отлічна ідея. Давай мінорітарій, хай буде всім править. А ще один мінорітарій теж носій там 0,1 акцій. Каже: а давайте взагалі я буду в наглядовій раді. Чи там? А державні такі кажуть: да, супер, взагалі геніальна бомба, ракета, історія. І отак от всіх от державних обленерго і відбулось. Міноритарії, оці от люди, які менеджери на самих облах. Ну, чисто ринкові стосунки. Да. Які області, скажи? Тернопіль, Черкаси, Харків. Жирняк, коротше. Харків – це взагалі бомба-ракета. Харків – це взагалі одне з найбільших. І, до речі, на енергетичному ринку кого не спитай, в чиїх інтересах працює Харків обленерго, всі кажуть: боже, збав, я з Олегом Татаровим ссоритися не хочу. Бубочка, і тут він. Там, ефективний менеджер, погодься. І правоохоронці. Правоохоронці, вибачте на цьому слові. І силовики, і обленерго, і Галущенка. І причому, до речі, обсяг грошей на Харківобленерго досить легко зрозуміти. Два роки тому, за 2 роки, умовно кажучи, його борги зросли на 2 мільярди гривень. Тобто, 2 мільярди хтось отримав? А де БЕП, де ТБР, де СБУ? Артем Шила, не там... Економічні злочини. Вермишель і обленерго Харківське, це трохи, як би, економічна контррозвідка, трохи не там контррозвідка, мені здається. Тобто, дивись, загалом, мова йде про 6 обленерго, у яких загальна річна виручка 14 мільярдів гривень. Ну, от навіть якщо ти 10% з цього виведеш... Хотів 15%, ти ображаєш. А тепер ще раз, от в чому централізація от схема? Безумовно, ці люди, от міноритарні акціонери, які подавали своїх кандидатів, вони кимось управляються. Бо вони кандидатів подавали дуже правильних для самого Міненерго, Германа Галущенка. Бо вони подавали діючих представників Енергоатому, наприклад. Ну, тобто, знаєш, от ти сидиш, вахтер в обленерго такий, що ти додумаєшся покликати радника президента Енергоатому своїм представником в обленерго? Ну, навряд, ти, може, навіть не знаєш, що його звати. Відомі люди, що ти? Скажи, другий знаєш, що ти? А значить, тобі хтось сказав. І оцей хтось, оце і є тіньовий центр управління приватними миноритаріями цих обленерго, які будуть вдавати вказівки більшості членів наглядових рад, за кого голосувати, щоб призначити директором. Коротше, давай так, я упрощу для себе. Я з Рівного. Чорти, поки непонятно хто, віддали нашу з тобою і всіх українців власність в руки ще менш непонятних чортів,
які тепер будуть цим всім управляти, явно не в наших інтересах з тобою. Ну так, до чиїх інтересів це є питання. І дивись, я абсолютно переконаний, що раніше муха б не пролетіла без дозволу Єрмака і Зеленського в цьому напрямку. От взагалі. І тому мені було дуже цікаво. От, якщо це партизанщина, ну, до вторгнення, ну, там з партизанами боролись зі швидкістю там кілька днів до відставки. От фактично там доповідна там тежка від СБУ, якась лягає на стіл, прочитали. Іди сюди, що ти там это, от, все, до свидання. А тут, ну, вже тиждень. Сти, якби не Харківобленерго, не Татаро би, можна було б думати про партизанщину. Ні, зараз буде ще одна ознака, давай, чому не партизанщина. Але просто за цей час єдине, що відбулось, Ростислав Шурма, який реально стояв на початках цієї історії, його радник, точніше, в Форбсі випустив заяву «Це не ми, це Галущенко». Я ж пішов до експертів ринку питати про це. Всі точно кажуть, да, ну от ця історія не про Шурму. Ну, от станом на зараз. Тобто ця історія про Галущенка. Ну, хто сміливіший дозволяє собі згадати прізвище Тимура Міндіча, того самого такого, знаєш, таємничий друг президента, який давав йому пожити у своїй квартирі. А як у нього нормально сюди справи зараз? Ну, кажуть, що волонтери, у нього справи ще набагато краще, ніж у ще одного друга Юрія Коломойського. То геть погана справа. Це погана база. Це низька для порівняння бази, Юра. Тобто, дивись, одного роздягають, А хто ж вдягається? Да? От, постійно це питання виникає. Умовно кажучи, учасники ринку, які хочуть призначати своїх директорів обленерго і так уже управляти потоками, вони мають знайти цей центр прийняття рішень. Центр скоро позвонить. І я думаю, що ми його дуже скоро побачимо його в дії, оскільки підуть вже ж призначення цих директорів. Наглядові ради ж обирали ось не для того, щоб вони просто сиділи, там сигарети курили і зарплату отримували. Роботи треба. Бабки себе самі не освоять. Тому директорів будуть призначати, і от кожне це призначення буде означати, що хтось знайшов цей центр прийняття рішень. А тепер чому це ще от одна ознака того, що це не партизанщина, і тут Татаров точно є в цій історії. Я ж коли кинувся до учасників, до експертів на ринку, от є такий Олександр Візір, він ще з часів Кононенка відомий. Візір. Так, прізвище Візір. Він працював з Кононенком в Київраді, у фонді Держмайна певний час працював. Ну, тобто, працював якраз з обленерго, з реформами, з цими всіми. Тобто, це людина, яка точно розуміє, там, як працює цей ринок, там, ну, з усіх сторін, із хорошої, і з поганої. І от так от, він перший взагалі почав про це говорити ще у грудні 23-го року. Він публічно в Фейсбуку написав, що, ребята, щось тут з наглядовими радами починається якийсь амутняк. І після цього ДБР відкрило проти нього справу за те, що він ухилявся від служби, працюючи на державному обленерго. Де ще й подонок отримував зарплату і витрачав її на свій розсуд. Зарплату свою? Зарплату. Сволоч, да. Слухай. Тобто... Ну, тут яка партизанщина, Юр? Да. Тут, може, типа, Шурма і не був в курсі, але перший зам першого другого, Олежа точно був в курсі. Справа ДБР, на людину, яка показує схему. Да. Харківобленерго. Да. Без Олега Татарова. Да. Тобто тут немає жодних сумнівів, що це схема була окнута. Якщо це партизанщина, то не Галущенко, а Татарова. І що то мені здається, що Артем Шила тежку прийти не положить на стол по цій темі. Да, щось таке. Тобто, ще раз. Ми цей запис робимо от у березні 24-го року. Вся ця історія розгорталась саме оцієї зими, оці місяці. Я цю історію описав, повністю виклав в «Дзеркалі тижня». «Дзеркало тижня» має перекласти її англійською мовою для розуміння всім. Оскільки, ще раз, мова йде про обленерго, це критично важлива історія. Їхнє обладнання б'ют і захід фінансує заміни всього цього. В тому числі мова йде ж і про Хмельницьку обленерго, яке виконує дуже важливу функцію для держави прямо зараз під час вторгнення. Тому, скажімо так, вже зрозуміло, що ця історія не замовчиться. Ну, вона вже стає елементом публічності. Елементом історії про правління Володимира Зеленського. Слухай, бляха, але реально зима, куча проблем на фронті, зміна керівництва військового. Коли в них є час на це? Оце ж і є. Знаєш, як в СБУ. Є воююча частина. Є чекісти.
Чмирі. Да. Давай про хорошу. Давай від тилу, да, от. Да, до, давай до, хорошу. До давай про тих, хто реально типу воює, щось робить, а не про тих мудаків, які угу. за цей час, які мають час на дерибан в час, коли ще воюють. Угу. Давай про хороше щось. Давай про Міноборони, про армію, про війну. Було два критичні процеси. Багато є важливих процесів в обороні, але було два критично важливі, без рішення яких, ну, прям би дуже важко було. Мобілізація і фортифікації. Да. Окремо закупки, але ми про них постійно говоримо. Давай про мобілізацію. Бо ще минулого тижня виглядало так, що закон підвіз. Прям підвіз, і його підвісили спецом, щоб він там не розглядався. І було враження, що ця історія прямо на місяці померла. Ну, як мінімум, завмерла. Останній тиждень виглядає так, що пришвидшилися з історії з мобілізацією, з прийняттям закону. Ну, або як мінімум, давай, роблять вид, що побігли. Я схильний вважати, що побігли. Тобто, є... Обережний оптимізм полягає в тому, що вже всі на кінець зрозуміли необхідність прийняття закону. То дискутувати можна про норми окремі, завжди дискутувати можна. Але необхідність прийняття стала фактом. Побачив найближчі тижні по роботі комітету профільного, чи вони підготують проект до другого читання. Як думаєш? Побігли, що роблять вигляд. Дивись, тут є, умовно кажучи, дві концепції, за якими ми можемо спостерігати і просто вірити в одну чи в іншу. Угу. Ну, типу, почну з конспірологічної. От повністю конспірологія. Взагалі, це вікове, Юрій Батькович. Це тобі кума скинула в вайбері? Ні. Це, знаєш, це така суміш надій людей, стомлених війною. Людей, так. Вибач. Давай, вибач. Так, послав мені Сорос партнера по запису. Рептилоїди. Да. Значить, конспірологічна версія полягає в тому, що Офіс Президента вдарив по гальмам мобілізації і почав будівництво фортифікацій, які обозначать лінію фронту вже візуально. Ну, от, типу, вкопуємося на роки. Саме тому, щоб перейти вже до переговорного процесу з Путіним, про який Путін якраз і заговорив. От перемир'я, замир'я, як завгодно це назови. Чому тормозиться в цьому плані мобілізація? Ну, зрозуміло, да? Нафіга інвестувати в те, що тобі не знадобиться, і токсичитись. Бо тема мобілізації для тилових мільйонів людей, ну, реально, ну, напряжна. От соціологія показує, да, що вже там більше половини людей навіть не думають йти служити. Тому електоральна база Володимира Зеленського, звісно, поставиться до цього як до токсику. І тому, от, скажімо так, конспірологічна версія гласить, що мобілізацію тормознули, щоб не токсичитись правлячій силі в контексті можливих виборів після перемир'я. Фортифікації ми будуємо для того, щоб обозначити кордон з рашистами на роки наперед, опять же, для перемир'я. Ну і взагалі наші міністри вже почали навіть думати про поновлення експорту електроенергії з Запорізької атомної станції. От так от вони собі змальовують. Це реальна заява прем'єр-міністра Шмигаля, запрошення інвесторів нещодавно було. Це конспірологічна теорія, яка стоїть виключно на тому, що дуже багато людей в Україні справді, ну, вже, ну, офігенно втомилися від війни. Ну, от у нас от вторгнення, от повномасштабне, вже два роки. Це Велика Вітчизняна війна, от 41 по 45, 4 роки тривало. З них там більше півтора року, це було вже на території не нашій вже навіть. Ну, тобто ми реально в стані війни в цьому знаходимося дуже довго. І багато людей вже прямо, от прям скрегочуть в тому напрямку. І військові є такі. І от військових, саме я як найкраще розумію, ну, от мій племінник два роки вже на війні. Там, тому і таким людям потрібна ротація. Ну, чому треба ж мобілізація? Це конспірологічна теорія. А тепер, скажімо так, нормальна версія, яка, знаєш, один плюс один дорівнює двом. Я прихильник простих. Я теж за ці прості речі. Тобто, чому буксувала мобілізація? Стрьомно. Бо знову ж таки, реально, ну, реально обідно от так от з людьми. Да? От, і політики, кожен з них окремо, і там і депутати, і там і міністри, кожен з них окремо і всі разом, всі такі, типу, не я буду цю гарячу картошку доставати і передавати. Можна я? Друзі, шановні політики, ми вам сьогодні поможемо.
90% з вас після виборів у владі не буде ніколи від слова «взагалі». Тому не переживайте за свої рейтинги, друзі. Більшість з вас в політиці після виборів не буде. Тому хоча б в історії лишіться. Бо в політиці вас не буде. Вибач, да. Підписуйтесь на наш канал. І от така от історія, але просто вже ж і після Авдіївки всім стало зрозуміло, що реально воювати майже ніким, і треба замінювати людей на фронті. Це без цього просто у нас варіантів нема. По-друге, фортифікація. Побігла, отак побігла точно. Я побудував навіть графік. Це те, що я побачив прозоро замовлення фортифікації. За місяць замовлено там, це публічно відомо, на понад 10 мільярдів гривень. Це, там я рахував, по-моєму, це майже в 20 разів більше, ніж за рік до того, за весь 23-й рік. Тобто тут зрозуміло. Наскільки я знаю, я говорю там з учасними Комиринку, звісно, там є лякалки, корупція, там X5, X7, це не так. Розберемося з корупцією, хай будують. До речі, наш законопроєкт про відкритість кошторисів допоможе нам потім отримати ці ціни там бетону, розберемось. Але навіть будівельники кажуть, по-перше, нема там ніяких X5, тобто це чухня, наброси такі. А по-друге, каже, нас справді всі зараз просто почали пушити бігом, з простої мотивації, бо кацапи точно підуть в новий наступ, і дуже скоро. І тому треба вкопуватись. А дуже скоро це коли у Путіна завершиться вибори, він оголосить додаткову мобілізацію, і вкине сюди нові сотні тисяч м'яса. Тобто другий процес, перша мобілізація рухнувся, прийняття закону, бо там ще історія за імплементацією окремо. Хоча б перший крок робиться, фортифікації реально будуються. Тобто проторговані вже тендера, плюс вони фізично будуються, ми це бачимо бачимо це по картах, по знімках. Це дає оптимізм. Це дає оптиміст в тому плані, що ми не здались. Там якісь тьорки, рішашки про якісь там нібито перемовини, це я ж кажу. Мені здається, що це наброс від Путіна. Путін вже ротом заговорив своїм про переговори. Це вже звучить як давайте почирікаємо. А це ж як? Хто пише починає про це говорити? Хто пише моргнув, той і стратив, той і собак. Як це було, в фільмі класичному «Крестний отець»? Да. Хто перший к тебе прийде з цим, то ти предатель. То ти предатель, да. Тобто, міністр іноземних справ Китаю вже гастролює по Європі, робить постійно заяви про те, що треба вже щось робити. Тобто, вороже крило активізувалось в плані переговорів. Да, тому дивіться, друзі, тут важливо розуміти. У нас з Юрою є багато питань до отієї неадекватної частини політичної еліти, яка має час на дерибан обленерго під час зими у війні. Але при цьому є нормальна частина політичної еліти, яка реально паша. Молодці. Тобто там є кого хвалити. Це означає, що ми їх не будемо контролювати. Будемо, звичайно. Але ця історія, що всі варують, все плохо, теж і псо. Давайте, предметно. Чи варують? Да, ми дивимося, де. Убираємо проблеми, як було з Резніковим. Безумовно. І то на підставі доказів. Не трьопа, а доказів. Цінні контракти, без от цього, всяких соплі. А кажуть, що Сарочка беременна. Да? Тому, друзі, підписуйтесь на канал. Тут ми точно будемо вам розповідати, що відбувається з документами і фактами. На цьому бувайте здорові!